За вікном нарешті сонце, весна близько, а це означає, що почалася активна пора схуднення. Як позбутися зайвої ваги, будемо говорити сьогодні у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Ірина Герасимчук, директорка фітнес-клубу. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Та Наталія Тарапата, дієтологиня. Доброго вечора. Добрий день. Хочу вперше, спочатку, з чого почати розмову, це, власне, запитати вас, як правильно починати худнути, що потрібно робити. Чи йти спочатку до дієтолога, чи йти в спортзал, чи, можливо, в принципі, здавати якісь аналізи, щоб розуміти, як це правильно робити. Що думаєте стосовно цього? Ну, зокрема, моя особиста думка – це те, що ми маємо ідентифікувати справжню необхідність худнути. Оскільки сьогодні, на мій погляд, як практикуючого дієтолога, в жінок дещо є споплюжене сприйняття власного тіла, і дуже багато приходять худнути, коли в них немає надмірної ваги, коли в них абсолютно нормальний індекс маси тіла, і питання, скажімо, полягає більше в якихось незначних шліфовках. Але якщо справді питання є і проблема є, то достатньо правильно і спорт вести, і харчування налагодити, але першочергово знайти причину, а чому з'явилась ця надмірна вага. Тому що надмірна вага – це є просто симптом, це є наслідок. Треба йти в причину і працювати з нею. Чому у цієї людини є надмірна вага? Чи це є збої по щитовій дні залозі, чи це є порушення вуглеводного обміну, чи це є порушення чутливості до гормону лептину, гормону насичення, чи людина просто не досинає, і тоді їй треба збалансувати її режим дня. Тобто буває таке, що якщо людина просто замало чи навіть забагато спить, то вона може поправлятися, так би мовити, через це. Безперечно, тому що наші циркадні ритми існують, є така таке поняття циркадна координація. Коли ми спимо достатньо і коли ми спимо вчасно, у нас балансується цілий гормональний оркестр. Як розуміти, що от варто йти до лікаря? Йдеться про те, що завжди мав одну тілобудову, а тут різко вона змінилася. Правильно? Знаєте, тіло не міняється різко. Ми ніколи не захворюємо різко. Ми ніколи не можемо різко схуднути і так само різко набрати вагу. Наше тіло достатньо інертне. І воно дає багато сигналів до того, як трапиться щось. Або вже ожиріння, або якийсь діагноз. Тому, насправді, людина просто має прислухатися до тих сигналів і діяти відповідно. А не думати, так, на роботу, мені сьогодні понеділок, я не можу хворіти, мені точно потрібно на роботу, в п'ятницю я не можу вже йти до лікаря, тому що в мене дуже багато хатніх справ, а в неділю десь там ще дуже багато справ, тому десь наступного тижня, і так воно завжди з одного тижня на інший, на інший, на інший, і про себе забуваємо. Але якщо от ми впевнені, що це пов'язано, можливо, з малою активністю, коли ми працюємо в офісі, і ми розуміємо, що нам потрібно просто позайматися спортом та навіть більше ходити, то що тоді варто робити тій людині? Чи дійсно просто самі ходити, чи все-таки піти в спортзал і займатися з тренером, без тренера? Ну, взагалі, просто ходити – це і скільки треба ходити, щоб вона йшла в мінус в кілограмах, коли в неї сидяча робота. Це безумовно спортзал, і я рахую це безумовно з тренером. Перш за все, тренер – це додаткова мотивація. Це правильно складена, чітка програма тренувань, яка точно дасть якісь певні зміни в організмі. Тобто вага піде вниз, плюс тренер врахує якісь додаткові особливості організму, можливо, в неї там є якісь проблеми зі спиною і так далі. Він буде контролювати абсолютно весь процес там в плані правильного виконання, можливо, там якихось травм. Гаразд. Я чому сказала проходити? Бо зараз дуже багато є челенджів в соціальних мережах, де там пройди 10 тисяч кроків і за тиждень скинеш там 2 кілограми. Дуже багато людей пишуть, що це дійсно працює. Головне – ходити мінімум 10 тисяч кроків. Що про це думаєте? Ну, про 10 тисяч кроків точно вам так не скажу, але ходити безумовно треба. Це як не як хоч якась активність. Чи це ви гуляєте, чи це, там, наприклад, бігова доріжка, без різниці. Це активність, і вона все рівно дасть якийсь плюс в організм. З якими проблемами до вас конкретно приходять люди? Це з проблемами, я хочу схуднути, там в якомусь одному місці, як варіант, чи підкачати якесь інше щось.
Ну, взагалі 80% наших відвідувачів приходять, щоб схуднути. Найчастіше це приходять жінки і кажуть, що мені треба схуднути в животі і в попі. Весна – це сезон? Так. Да. Тобто це не міф, що саме весною найбільше приходять? Приходять, бо ж весна, всі знімають пальта, починається літній сезон так само. Всім треба срочно-срочно все скидати. Скільки часу потрібно займатися? Щоб привести себе в форму, чи, в принципі, скільки мало би тривати те заняття разів в тиждень і потривало? Ну, саме оптимально – це 3 рази на тиждень. Тобто через день, там, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця. Тренування, ну, орієнтовно хвилин 40-50. Це так само в залежності, яке тренування. Якщо все-таки людина вирішила займатися вдома, що їй порадити це робити? З чого? Взагалі, саме перше – це бажання. Бажання і мотивація. Зараз є просто безліч марафонів, які працюють комплексно. Це і тренування, це і харчування там включається. Зараз так само є безліч тих, які підключають в ці марафони психологів, які працюють і на психологічному фоні з цими людьми. Тобто, головне – це бажання. Якщо людина хоче, чи це вдома, чи це спортзал, чи це на вулиці тренування, вона в будь-якому випадку буде це робити. Якщо людина хоче, за скільки часу вона може скинути зайву вагу? Це так само залежить від організму людини. Можуть бути певні, там, наприклад, фізіологічні проблеми, тоді це буде там довше. В когось може це швидше бути. Угу. Тобто, якщо в мене не виходить це зробити там за місяць, як там моєї колежанки, то мені не потрібно розчаровуватись, можливо, це да, просто звичайно. Організм. Типу, в кожного своє. Гаразд, ви мене заспокоїли. Інше питання. Ви сказали, що дуже часто на цих марафонах є от правильне харчування і от кажуть, що саме потрібно їсти. Хочу запитати вас, як експерта в цьому, чи можна довіряти вже іншим експертам з так званих марафонів? Тому що дуже часто буває таке, що... От за якимись такими правилами з інтернету це буває. І от, наприклад, знову ж таки, моя подруга каже, що мені сказали? Просто почати менше їсти все, що ти їсиш, і все буде нормально. Чи діє таке правило? Ну, якщо ми говоримо про рекомендації з інтернету, бо я от не зовсім зрозуміла питання, чи це стосовно рекомендацій з інтернету, чи стосовно рекомендацій тренера, бо це можуть бути абсолютно різні З інтернету, напрямки. Рекомендації з інтернету. Стосовно рекомендацій з інтернету, треба включати жорстке критичне мислення. Я от нещодавно в своєму інстаграмі публікувала посилання на дослідження, воно ще з 17-го року, про те, що 49% користувачів інстаграму, тих, які підписані на ПП-аккаунти, тобто всі аккаунти ПП – це правильне питання, правильне харчування, 49% з них підходять під діагноз орторексія. Це проводили західні. Що це означає? Це значить, що ця людина, вона вже настільки ретельно слідкує за харчуванням, за калоріями, за складом продуктів, які вона вживає, що це вже не можна назвати здоровим. Коли важливість цього вже настільки накручена, що людина просто не отримує кайф від життя. Ось це один момент, да, у такого інстаграмного або взагалі мережевого Давайте впливу інформаційного. На цьому зупинимося. Тобто я знаю, що є такі програми, де потрібно протягом дня, що ти з'їв, все записувати. Там подивитися, з'їв цукерку, подивився, скільки там калорій, записав, підрахував там якісь калорії, скільки ти з'їв, скільки не з'їв. Тобто йдеться про це, правильно? Не зовсім. Такі програми, вони дуже допоміжні. Це називаються програми-калоризатори, їх використовують і дієтологи, і тренера, і, зокрема, лікарі навіть, для того, щоб зрозуміти, що конкретна людина вживає, коли ми шукаємо причину. Да? Бо багато ж людей кажуть, я нічого не їм, набираю з повітря. А от коли вони починають вносити, бо там була латешка, але я нічого не їм, тут була макарунс був або ще щось, але я нічого не їм. Да? Така людина, вона сама це внесла, вона сама усвідомила, що, скажімо так, зайва вага набирається не з нічого. Ось. Але коли йде або якась інстаграмна дієта, на яку підсаджуються користувачі, і вона протипоказана, вона не враховує їх фізіологічних особливостей, вона не персоніфікована, то, звичайно, вона може нашкодити, незважаючи на те, що вагу втратити можна достатньо швидко, так. Але ж разом з вагою ми можемо втратити здоров'я. Треба дивитися, щоб з тою вагою не йшов сон,
не випадало волосся, да, щоб не крушилися нігті зуби, щоб щитовидка не здала, щоб гормональний фон лишався. І для цього вже вкрай важливий персоніфікований підхід до кожної людини, до її біохімії, до її стану, до її анамнези, до її генетики, до її сімейних захворювань. Отак от в комплексі врахувавши, ми можемо вибудувати ідеальну стратегію таку індивідуальну для того, щоб цій людині допомогти з цим схудненням, вона набрала здоров'я, а не зі схудненням вона втратила здоров'я. Тобто універсального чогось немає. От там 12 правил правильного харчування, вони точно підійдуть не усім. Я можу назвати 12 правил, наприклад, якщо людина не буде їсти рафінований цукор, не буде пити алкоголь, у такі рекомендації вони підійдуть всім, розумієте? От такі от загальні рекомендації. А коли ми вже розробляємо меню, не може бути одне меню для всіх. Тому що в когось проблема з нирками, з печінкою, їм білка не так багато потрібно, комусь навпаки потрібно білок. Когось садять на кето-дієту, він швидко худне, тому що це безвуглеводна дієта. Але кето-дієта – це токсична дієта. Плюс ламається ліпідний профіль, дислібідемія починається, обмін холестерину порушується у ряда людей, які до цього схильні. І оце треба враховувати. Я знаю, що є дієта, яка, напевне, мені дуже сподобається. Це дієта на жирах, де там можна їсти масло, ще щось таке, багато всього жирного і худнути. Таке є? Кето-дієта – це високожирова, низьковуглеводна дієта. Не безвуглеводна, а низьковуглеводна. Вона підходить не всім. З іншого боку, жирова дієта показана майже всім. Тому що без жирів ми не можемо існувати. Навіть коли худнемо, ми маємо їсти жири. Тому що, як мінімум, жири вони зменшують глюкозні скачки. Я хочу запитати у вас. Я знаю, що ваші тренери так само відслідковують, хто що їсть. Їм так само треба бути дуже зацикленими, адже навіть фотографують своїм тренерам порцію. Є таке. Десь там заходять в заклад і питають, скільки гречки у вас в порції. Розкажіть про це детальніше, як це працює, чи не дратуються ваші клієнти на це, чи відвідувачі, і як вони, от, в принципі, реагують, що от таке потрібно. Взагалі кожен має своє меню, він працює з дієтологом, тобто в кожного є там певна ціль, певні вподобання, певні якісь проблеми, згідно чого вже дієтолог складає меню після певної консультації. Взагалі людям незвично. Тобто вони такі, як? Я маю зробити фото, скинути, потім почати їсти. Спочатку це напряжно. Так стають блогерами, знаєте? Да. Спочатку йдуть до вас, а вже потім. Ну, їм незвично і важко перший час. Є такі, наприклад, відвідувачі, які категорично проти. Тобто вони рахують, що це не варто цього робити. Але, от, наприклад, вони говорять з тренером, тренер їх все-таки переконує хоча б тиждень спробувати. Вони тиждень спробують і вже далі собі на автоматі скидають. Чи були такі, які казали, ні, я не буду фотографувати вам те, що я їм? Звичайно. Що ви тоді їм відповідали? Взагалі, я особисто нічого, але ну, тренера переконують. Вони повинні контролювати цей процес, вони пояснюють, що все працює комплексно. Тобто не можна такого, ти прийдеш на тренування, як тренер не знає, що ти їм. Наприклад, ти хочеш схуднути, а вага стоїть. Як він може? Ну, типу, не завжди це залежить від того, що в тебе там мало активності чи ще щось. Ну, від їжі дуже багато що залежить. От, тут підійшли до того, що дуже багато тих, хто тренерів, наприклад, кажуть, що схуднути можна і без правильного харчування. А дієтологи дуже часто є такі дієтологи, які кажуть, головне правильно їсти, і спорт вам теж буде не потрібен. Тобто ви цю тезу спростовуєте, вірно? Ну, все має працювати комплексно. Що ви про це думаєте? Слухайте, ну ви от сказали, схуднути можна і без правильного харчування, неначе хтось каже, але я хочу підтвердити, схуднути можна без правильного харчування. Яка ціль? Схуднути чи здоров'я надбати? Розумієте, треба зрозуміти свій пріоритет, тому що якщо одна людина буде брати зожну їжу, авокадо, горіхи, салати з маслами, сири і їсти гіперкалорійно, да? Тобто перебирати свою добову норму калорій, от та людина, але вона є тільки здорові продукти їсть, да? І інша, яка їсть нижче своєї добової норми, але харчується в Макдональдсі, то оця з Макдональдса людина схудне, а та людина набере вагу. Тобто
можна потовстішати, там, якщо ти будеш їсти дуже багато овочів і фруктів? Можна потовстішати, якщо ти перебираєш свою добову норму і не витрачаєш її. Тобто є багато формул, є в принципі плюс-мінус, да, від 1800 це норма для жінки дорослої, да, там плюс помножене на певний коефіцієнт, якщо вона кожного дня займається в залі, то коефіцієнт буде відповідно більший ще, да, тут від коефіцієнту фізичної активності. Але якщо людина в гіподинамії, відповідно, їй треба менша кількість калорій просто для того, щоб підтримувати свій основний обмін, так званий. Так, у мене зразу питання. Тобто, якщо людина ходить в зал, то їй можна їсти трішки більше? Звичайно. І не тільки тому, що вона там розходує калорії, а тому, що вона, ну ми так підозрюємо, що вона нарощує м'язову масу хоч якусь, і м'язи навіть у стані спокою теж розходують калорії. Звичайно, на свою підтримку. Зараз ми поговоримо обов'язково про те, як це схуднути заради себе і свого здоров'я, але я знаю дуже багато жінок, які худнуть до певної дати. До дня народження, бо воно літо, до весілля, це бо весілля. І як ставитись до цього? Що таке схуднення до дати, як воно працює, в принципі? Ну, знаєте, як я вам казала, що наше тіло достатньо інертне, так само наше тіло, воно не любить дат. Воно любить свої ритми, воно любить добові ритми, циркадні ритми, щоб ми вчасно поїли, щоб ми обов'язково не пропустили сніданок і поїли цей сніданок, щоб ми вчасно лягли спати не вже завтра, а ще сьогодні, щоб ми лягли спати, щоб ми нормально спали, да, дотримуючись правил гігієни сну. І так само, що таке худнути до певної дати? Це значить теж нехтувати ритмами тіла. Тому що якщо людина невелику вагу має, то, наприклад, більше 4 кілограмів на місяць схуднення – це вже небезпечне схуднення. Тому що швидкісне схуднення, воно так само не просто принесе ці швидко втрачені кілограми з собою, з друзями ще, а воно вже дає ризики на роботу щитоподібної залози, на роботу гормонального фону, на каміння утворення в жовчному міхурі. Про це ніхто не каже. З тих, хто саме ті марафони організує, які от саме за швидкісне схуднення. І людям подобається худнути на 10 кілограмів на місяць, але це вкрай шкідливо, вкрай шкідливо. Якщо говорити про спортзали, я знаю, що справді там ставлять, буває, дуже високу планку по схудненню на місяць, де не йдеться про 4 кілограми, а де, буває, йдеться там навіть і про 10. Що про це думаєте? Ну, в загальному, я наведу приклад, як в нас. Тобто, в нас немає такого, що ми ставимо максимальну планку. Кожен відвідувач, який приходить, він проходить консультацію з нашим тренером. Ми ознайомлюємось повністю зі станом здоров'я відвідувача. Тобто, перше, друге, третє тренування йдуть ознайомлювальні. Тобто, щоб взагалі зрозуміти, який фізичний стан в людини, що вона там може, що вона не може. І тоді вже ми відштовхуємося від її організму. Тобто, ми не можемо поставити там планку 10, коли вона може скинути 5 і просто цього вижимати, вижимати, вижимати з неї всі соки. Це як мінімум стрес для організму. Гаразд, але я знаю, що ви працюєте з дієтологом, який каже, їсти, щось їсти, правильно? І та порція не завжди та, до якої людина звикла. Зазвичай це все-таки або менше їжі, або не зовсім така їжа, як людина їла ще вчора чи післявчора. І як тоді їй бути? Тобто ми розуміємо, що в період цього схуднення вона схудне, бо вона менше їсть, вона більше займається. В якийсь момент вона перестане ходити в спортзал, вона перестане скидати фотографії, вона до своєї звичної форми додасть, форми, до своєї звичної там тарілки додасть замість більше салату, більше м'яса і крупи. І відповідно вона швидко набере вагу. Як розуміти, як от правильно, не знаю, чи взаємодіяти з клієнтом, аби він, покинувши спортзал, не набрав ті кілограми, що були до цього, ще й більше? Ми завжди з відвідувачами плавно заходимо і плавно виходимо. Типу, немає такого в нас різкого, от в перший день прийшов, і в перший день ти там, не знаю, їсиш гречку і курку, так образно. І так само, коли людина там перестає ходити, кожен тренер пояснює це все. І в ході роботи тренер пояснює, тому що ну, не можна різко зайти і різко вийти. Це організм наш налаштований на певну роботу. Тобто це стрес. Гаразд, не можна різко зайти, не можна різко вийти. Я вас зрозуміла. Тобто є якийсь період посередині, який точно людина повинна відбути, правильно? Так. Скільки це часу?
Скільки часу треба мучитись? Чого мучитись? Комусь взагалі це в задоволення, і хтось тільки радий, що він так харчується і тренується. Гаразд. Скільки часу треба отак дуже тішитись тим, що треба їсти? Ви знаєте, в кожного по-різному. В когось там мало часу, і він же просто все, я не можу. От дайте мені там, не знаю, ту шоколадку, ту піцу, бо вже все. Бо завтра зірвуся, і все намарно. Да, ну взагалі, типу, наші тренера практикують такі, скажімо, читміл, щоб якось... Що це означає? Це, скажімо так, день неправильної, некорисної їжі. Тобто ясно, що там кілограмами ти його їсти не будеш, щоб вже підшлункова стала, все. Але так по чуть-чуть, типу, ми дозволяємо. Гаразд. Мені подобається спортзал, в якому дозволяють десь там раз кілька тижнів чи кілька днів, чи як? Скільки часу таке може раз бути? Раз в місяць. Раз в місяць – це вже не так добре, як інше. Кажете, що дозволяєте некорисну їжу. Я знаю, що буває таке, що лікарі, чи знову ж таки спеціалісти кажуть, що треба голодувати. Очистка організму дуже необхідна. День не їжте, три дні не їжте, або там навіть щось таке вживати, аби очистити організм. Що про це думаєте? Знаєте, дуже широке питання, тому що якщо людина не їсть, там, скажімо, перед колоноскопією, тому що лікар так сказав, то це, мабуть, правильно, да? Бо є покази перевірити кишку. Якщо голодування лікувальне, це теж... не, скажімо так, доказової бази стопроцентної, що голодування буде покращувати здоров'я, я зараз знову не кажу про схуднення. Немає. Тобто голод – це є уповільнення метаболізму. Це є підвищення синтезу реверсивного Т3, гормону щитоподібної залози, який буде заводити в гіпотиреоз людину. Це є, знову ж таки, те саме відкладення каміння в жовчному, тому що йому треба постійно-постійно прокачувати жовч, вона там не застоювалася. Сьогодні кожна перша людина на прийомі, вона з в'язкою нетікучою жовчу, або з камнями, або з піском. Да? Люди про це не знають, поки раптом вони не зробили УЗД. Їм ні в якому разі не можна голодувати. Далі, якщо ми голодуємо, в нас порушується гормон, баланс гормону стресу кортизол, порушується, там вже мелатонін, порушується, ця людина вже погано спить, да? Ціла ланка наступних гормонів порушується. Далі, людина схудла, якщо вона голодувала, але за рахунок чого? Тому що перші в розход йдуть м'язи, напрацьовані в залі непосильним трудом. Тому що дуже просто нашому тілу взяти білок із м'язів, він доступний. Руйнуються м'язи, тіло може стати худе, і так званий оцей skinny fat, да, коли дівчина худа, але вона дрябла. Оце дає голодування. І ні в якому разі не можна це без діагностики і без медичних показів практикувати. Гаразд, а якщо говорити про голодування не для схуднення, от, наприклад, от саме очистка організму, добу не їм, чи там два дні не їм, от скажіть мені, від чого ви зібрались чистити організм? От у мене завжди питання, коли люди кажуть, хочу почиститися. Тому що в нас, у всіх, якщо ми беремо інформацію від, знову ж таки, інтернету, у нас споплюджене розуміння, що таке чистка і що таке детокс. Да? Це детокс. Називають голодування детоксом, коли в нас є нирки, печінка, кишечник, які займаються нашим детоксом 24/7. Їх треба підтримувати правильною їжею для того, щоб вони детоксикували, щоб вони всі системи виведення працювали ефектно. Нам треба їм давати потрібні нутрієнти, тому що ці нутрієнти для них – це їхній газ, паливо. Угу. Дуже цікаво. Я думаю, що дуже багато людей, жінок, насправді, дуже багато є, які не їдять день-два і от займаються цією очисткою, повинні прислухатись до ваших слів і зрозуміти, що дійсно всі ці органи, які є у нас, вони самі тим займаються 24/7, як ви вже сказали. Хочу доповнити, якщо ми їх підтримуємо своїм способом життя, да, даємо клітковину, даємо вітаміни групи В в тій самій гречці, у інших крупах, і їмо овочі, і їмо, в принципі, горіхи, насіння, їмо нормальну збалансовану тарілку, в якій це все є, нормально це все жуємо, слідкуємо за здоров'ям шлункового тракту, тому що одна фішка з'їсти, а інша засвоїти, щоб у нас все перетравилося, а не вийшло транзитом. От тоді організм не потребує ніяких додаткових чисток, більш того, така людина майже не потребує лікарів, в принципі.
От, власне, ми дійшли до того, що називається тим правильним здоровим харчуванням, що потрібно їсти, аби не те, що худнути, а в принципі добре себе почувати. От дуже хороший висновок ви зробили, може ви не помітили, але ви зараз проговорили дуже важливий висновок, тому що це не є тимчасова дієта, це постійний стиль життя, це не є тимчасове відвідування залу. Насправді людина має все життя займатися спортом, тому що спорт, як і дієта, він має бути обов'язковим фактором нашого здоров'я. Гіподинамія ніколи не призведе до здоров'я, як би як людина не харчувалася здорово. А стосовно дієти, має бути кратність харчування визначена за показаннями такої людини. 2 або 3 рази на день для дорослої людини абсолютно достатньо. От дуже часто можна почути, що потрібно їсти дуже багато, але маленькими порціями. І протягом останнього часу це нібито почали спростовувати, що там організм весь збирається, щоб кожного разу перетравити там кусочок якоїсь їжі, яку ви їсте. Що краще їсти 3 рази в день, 2 рази в день – все. Звичайно, звичайно. Тобто отаке дрібне харчування переважно для тих, хто потребує такого великої такої кратності харчування за медичними показами. Або людина після операції, да? Або є справді задача набрати вагу, тому що з кожним прийомом їжі в нас йде викид інсуліну. Інсулін є гормон-будівельник. Да? Тобто якщо просто багатократно харчуватися впродовж доби і багато тривалий час, то в принципі це значно підвищує ризики цукрового діабету 2-го типу, навіть так. Які продукти є максимально корисними? От те, що люди дійсно повинні їсти, бо це здорово. Справа в тому, що по суті, окрім цукру рафінованого і алкоголя, нормальні всі продукти. У нас тема харчування так трошки взвінчена і трошки от акцентована, що є продукти, які ми демонізуємо, є продукти, які ми ідолізуємо, да? Тобто навпаки здається, що вони суперфуди. І навіть таке поняття суперфуди. Але насправді максимальна різноманітна тарілка з максимальною кількістю продуктових груп має бути регулярно. І така людина, вона буде значно укріплювати свій стан здоров'я. От із тарілки. Гаразд, але є якісь такі правила щодо харчування, знову ж дуже відомі, наприклад, не їсти фруктів та овочів на ніч. Чи працює це? Чи краще з'їсти тарілку супу, чи все-таки пів яблука? Що робити? Дивіться, є потреби конкретного організму закрити білки, жири і вуглеводи. Тобто наш організм, йому байдуже, як це називається, він потребує норму білка добову, приблизно 1 грам білка на 1 кілограм ваги, норму жирів, десь приблизно так само, якщо немає особливостей, і решта добирається вуглеводами. Я б, якщо ми говорили про правила, першим правилом назвала наявність сніданку. Без «не хочу», «нема апетиту», «в мене тільки кава замість сніданку», або «я там довго спав». Тобто навчити себе снідати. Сніданок має бути білково-жировий, обов'язково. Не мюслі, ні хлоп'я з молоком, ні сирнички солодкі, білково-жировий сніданок. Це як? Що туди має входити? Це такий англійський сніданок, правильно? Яєчня, да, ковбаска? Да. Ковбаска – питання, як зацільний продукт. Ось. Але да, це має бути продукт джерела білка і жирів, що є м'ясо і яйце, або риба. Може бути творог, але не солодкий, якщо він не протипоказаний. Бо є категорія, яким протипоказано вживати цей продукт. Салат бажано і заправити його теж насінням, горішками, наприклад, олією полити. І такий сніданок він буде тримати ситість упродовж 5-6 годин, як воно і має бути. Тому що за рахунок жирів ситість включається натривало. Крім сніданку, що ще таке серед правил може бути? Ну, от дивіться, я просто можу поділитися рекомендаціями, які я клієнтам своїм даю. Тобто, зазвичай після рекомендацій я прописую ще такий чек-ліст. Він обґрунтований тим, як людина харчувалась раніше, щоб допомогти їй позбавитися тих звичок, які їй не підходили, скажімо. Тобто, наявність білково-жирового сніданку обов'язково. Відсутність непотрібних перекусів обов'язково. Далі, звернути увагу на рідкі цукри. Тому що рідкі цукри – це найшвидкісніші цукри, які можуть бути. Рідкі цукри – це чай, кава з цукром, це пакетовані соки і навіть соки фреш, які так само є ін'єкцією глюкози, по суті, в нас. Так? Це напої, сода різна, солодка. Тобто
подивитися, що ви випиваєте солодкого. Тому що коли ви їсте солодке, воно ще і не таке швидке. А от найшвидші цукри – це рідкі. Їх треба позбавитися. Навчитися пити без цукру. Ви вже кілька разів сказали, що цукор краще не їсти. Цукор серед тих двох продуктів, які взагалі не вживати. Як тоді бути? Чи можна тоді цукерку? Звичайно. Я не прихильник виключати. Ви просто питали, яка рекомендація підійде для всіх. То, наприклад, відмовитися від цукру, така рекомендація, вона від для всіх підійде. Від цукру відмовитися, але цукерку можна їсти. Але ми вже призвичайні до тих солодких смаків. Да? Якщо не виходить змінити на фрукти, то цукерку або торт їсти правильно. Тому що ми всі соціальні. Їжа – це і соціалізація, і мистецтво в тому числі. Це не тільки інструмент для схуднення. Да? Це той момент, коли ми можемо її вживати десь на вечірці, на святі, там, де нам добре. І не треба людині відмовлятися від того. Як їсти правильно? Їсти після основної їжі. Тобто не окремим прийомом, коли ми їмо цю цукерку, а ми з'їли от білково-жирову страву з салатом. На будь-якому фуршеті є сир, на будь-якому фуршеті є оливки. Це прекрасне джерело жиру. Зараз вже авокадо і різні сири подають в тарілках. Тобто взяти собі таку тарілку, якщо це свято, да? Взяти зелених листків. Вжити отакі білки з жирами, з клітковиною, повірте, тоді, після такого набору, ваша з'їджена цукерка, вона абсолютно інший метаболічний відгук буде мати. Хочу запитати вас, от ви сказали, що звичні ми до того, що вживаємо цукри. Я знаю людей, які змалку дітям абсолютно не дають ні солі, ні цукру, там, до 3 років, до 4 років. Наскільки це правильно? Чи не буде такого, що там дитина в 4 роки попробує цукерку, в неї станеться вибух і вона не зможе без неї жити? Я така сама мама. Я своїм дітям до 3 років не давала цукерок. Це дуже правильно і давати якомога, не давати якомога довше. Чому? Тому що дитячий організм, він дуже відрізняється від дорослого. І дитина – це не маленький дорослий, це абсолютно інша біохімія, це абсолютно інша робота захисних механізмів, абсолютно інша робота шлункової системи. І в дитини формується імунітет, особливо масштабно в перші 7 років. І коли формується імунітет, і формуються оті травні органи, і формується мікробіом кишечника, навіщо травити їх цукрами, які будуть плодити патогенну мікрофлору там? Якщо можна не їсти все життя солодкого, це ідеально, але, напевно, це утопія. Але оце питання про вибух. Я знаю, що багато людей бояться і того, що от не їв, а потім попробував чіпси і все. Ви розумієте, що такому дуже важко відбутися, наприклад, в тій родині і в тому оточенні, де ця дитина зростала. Бо якщо батьки не давали солодкого, напевно, у них є якісь знання про дію солодкого на організм. Можливо, так само ці традиції каскадуються і на їхню родину в цілому. Якщо дитина бачить, як харчуються батьки, вона навіть без зайвих слів від батьків буде харчуватися десь приблизно по тій самій матриці, в якій харчується родина. Тому вибуха, ну, скажімо так, ризик такого вибуху, він набагато менший. Плюс смакові рецептори, вони так само гнучкі, вони міняються. І якщо дитина навпаки сидить на солодкому, отам буде важко її повернути з тої солодкої голки, розумієте? А якщо в неї інші смакові рецептори, їй навіть то солодке, я от скажу за своїх дітей, їм дуже довго було несмачне оце солодке на святах, тому що воно було приторне. Це нам вже здається, що воно сильно смачне, тому що в нас солодке тут, солодке там, ми його не помічаємо. А діти до того дуже чутливі, в них частіші рецептори. Ви сказали про суперфуди, про так звані суперфуди. І мені здається, що дуже багато суперфудів стають такими через соціальні мережі. Наприклад, почали всі готувати щось з авокадо. Вже авокадо з'явилося в Україні. Все, це вже дуже популярний продукт. Вже всім потрібно їсти авокадо. До цього, мені здається, трішки раніше оці зерна чія. Це були дуже популярні зерна, теж всі їх їли. Ніхто не знав для чого, але треба було їх купити десь до цього додавати, до чого їли. От
Як ставитись до того, що нам соціальні мережі нав'язують дуже часто, що нам потрібно їсти? І навіть якщо говоримо не про суперфуди, а дуже часто якось так сталося, що в один рік всі на Різдво печуть індичку. До цього ніхто в Україні індичку не пік, але от соціальні мережі сказали, що це модно, все, супермаркети завезли індичку повністю. Вже з'явилося дуже багато рецептів, як її запекти. І вже ми от всі в Україні готують індичку. Так, то в чому питання? У впливі, в принципі, впливі соцмереж. Так, впливі соцмереж. Ну, скажімо так, критичне мислення включаємо. І, звичайно, треба робити собі якусь освіту, хоча б базову, в тому, що є вплив конкретної їжі на організм. Тому що я б не зовсім хотіла порівнювати там чиї індичку. І то насправді дуже корисні продукти. Мені більш смішно, коли ми говоримо в контексті суперфудів про ягоди годжі, ягоди асаї. Це так само модно, і це на слуху. І мене особисто знайомі, які це люблять, і почали їсти от з приходом маркетингових компаній стосовно таких продуктів. Але треба трошки приземлитися в такому випадку і запам'ятати, що організм потребує білки, жири і вуглеводи. Це дуже просто. Тобто ягоди в годжі там немає в тому переліку. Вони це справді ягоди там з високим антиоксидантним індексом, але ми маємо наситити оцю от базу, фундамент. Дати білки, жири і вуглеводи. Це крупи, це цільні м'ясо, риба, птиця, яйця, бобові, да, рослинні джерела білка. Це все, що ми знаємо давно, з давніх давен. Тобто те, що локальне в першу чергу, тому що наша ферментна система у тому числі заточена більше під локальні наші продукти. Хоча стосовно авокадо, можу сказати, що це прекрасний продукт. Угу. Тобто я просто до нього упереджено ставлюся. Гаразд, про соціальні мережі і їх вплив. Я знаю, що це дуже часто стається і от коли стосується спорту, тому що ми ходимо в спортзал, тому що дуже багато зірок почали ходити в спортзал. Я не хочу ходити в спортзал, я це роблю на силу, я там фотографуюся, бо мені треба це виставити в Інстаграмі чи в будь-якій іншій соціальній мережі, але я в спортзал ходжу. Як соціальні мережі впливають на це? Взагалі, я б не сказала, що вони прям так впливають на те, що там я прийду, бо хтось там, мій там кумір, ходить. Я прийду, бо мені треба зробити фотку, бо всі ходять, а от я не ходжу. Зараз більшість людей, вони свідомо йдуть. Вони розуміють, що це треба, це здоров'я, це зовнішній вигляд. Дуже мало, я рахую зараз дуже мало таких, але які йдуть. Але був такий період просто раніше, правильно? Раніше, можливо, був. Зараз, чесно, я такого не помічаю. Свідомі люди свідомо йдуть, вони знають, чого вони прийшли, чого вони хочуть, і вони працюють над цим. Українці стають свідомішими, це дуже добре. Якщо говорити про соціальні мережі, ми бачимо, як за якимось вправами займається та чи та зірка. І ми повністю повторюємо її вправи і впевнені, що от те, що вона робить, нам теж підійде. Чи є універсальні вправи? Ми почули, що універсальної їжі немає, от таких якихось дієт для усіх. Так само і вправ. Універсальні, як я вам чесно навіть не скажу так чесно, я не тренер, я не настільки компетентна в цьому. Взагалі, я думаю, що може якийсь перелік і є, але не завжди вправи, які там роблять твоя зірка, підійдуть тобі. Гаразд, продовжимо. Стереотипне мислення. Нехай ми розуміємо, що там свідоміші. Можливо, є якісь вправи, які підійдуть усім. Наприклад, ходити корисно усім, це можна теж назвати вправою. Бігати зранку, нехай. Інше питання теж пов'язано з тим стереотипами, що це все дуже дорого. Ми тут з вами класно сіли, тут ми почули, що максимум двоє можуть займатися в одного тренера. Тут ми почули, що треба консультуватися з дієтологом, правильно харчуватися. Так, правильно харчуватися, це вже там одразу ми чуємо і розуміємо, що це от не дешево, значить так, сосисок, напевно, не можна, солодощів не можна, правильні класні солодощі зразу дорожчі. Так само і тут ми розуміємо, що якщо ми будемо займатися не до якогось свята, тобто там місяць чи два, то це ж купа грошей в рік. Що про це скажете? Чи дійсно це так дорого, як всі про то думають? Я рахую, що ні. Скільки? В середньому
так в загальному, це орієнтовно 1200-1500. Це заняття з тренером. Одне? Ні, за місяць. Ага, добре. 1500 гривень – це заняття з тренером. Так. Додатково потрібно платити за зал? Взагалі, особисто в нас – ні. Угу. Ви оплачуєте там, наприклад, 1500, це вже входить, і щоденне відвідування залу. Щоденне? Щоденне, так. І тренування з тренером, і безліч, великий ряд додаткових послуг. Люди просто не рахують, за що вони платять. Вони чують цифру, і для них це дорого. 1500 – це мінімум все-таки, чи ні? Ну, це так в середньому. Є менше, є більше, якщо брати в загальному. Залежить від тренера, ну, правильно? Ну, звичайно. Від чого ще залежить? Від кількості занять залежить? Ні. Абсолютно ні? Ну, в нас взагалі ні. В нас є там певний пакет послуг, за які люди платять. Ціна залежить тільки від тренера. Якщо брати там інші зали, я думаю, що, можливо, кількість тренувань і впливає на це. Скільки у вас тренувань в місяць передбачено? 12-14. Тобто за 12 тренувань в середньому 1500 гривень? Ну, вони платять за 12 тренувань з тренером. І окрім цього, вони можуть відвідувати зал там на кардіотренування в будь-який день і в будь-який зручний для них час. Угу. Тобто гаразд. Це не обмежена кількість відвідування залу. Не 4-5 тисяч, не 6, десь 1200 ми орієнтовно стільки витрачаємо на цигарки. Отак, та? Гаразд. Якщо говорити про правильне харчування, мені здається, що тут 1200 чи 1500 не обійтися. Ви знаєте, я думаю, що правильну тарілку можна підібрати на будь-який бюджет. От на будь-який бюджет, тим паче, що ви дуже правильно помітили, якщо прибрати цигарки, якісь спонтанні хаотичні кави. Погляньте, зараз скільки молодих людей скрізь в кафе сидять от, з піцами, з макарунсами, да? З латешками, з мачі, з будь-чим. От таке все, його варто просто систематизувати. Плюс вони курять цигарки, вони курять вейпи. Це все систематизувати і зробити свою систему. Щоб був результат, потрібна система. Тому до цього треба підійти зважено, сплановано. Гаразд. Якщо, наприклад, ну, зрозуміло, нам потрібно їсти багато овочів, фруктів, це корисно. Чи ні? Чи не обов'язково? Ну, ми з вами говорили сьогодні про екологію, да, на етапі підготовки, все відносно, але загалом корисно, ми не можемо їх не їсти, так? Знаю, що, наприклад, в Європі, в Америці будь-які овочі і фрукти можуть бути дорожчими, будь-які, аніж сосиски. Там в разів 10. Є навіть нещодавно фільм дивилася, де там були дуже багаті, стали бідними, і вони зайшли в магазин і дізналися, що баклажан коштує так дорого, тому що це ж здорове харчування. Чому в Україні думають, що щось некорисне має бути навпаки? Чому вони так думають? Чому вони впевнені, що будь-які фрукти, овочі повинні бути там дешевшими, а вже вафлі повинні перероблялися чи ще щось таке дорожчим? Це вони думають, чи так є по факту, ви маєте на увазі? От думають люди. Люди думають. Я от не знаю, мені здається, різні люди в нас сьогодні по-різному думають, тому що зараз іде сегментація суспільства, і справді прихильників так званого ЗОЖу, здорового, да, не упоротого ЗОЖу, як то кажуть, коли от саме вже елементи орторексії є, а от самого здорового, виваженого ЗОЖу, коли на 20% людина може вживати алкоголь, солодощі, да, щоб почуватися адекватно, а на 80% триматися от в системі. Таких людей більше, і вони розуміють, що їм потрібні овочі, їм потрібні крупи, да, вуглеводи, і овочі так само це є вуглеводи. Яйця – це не дорого, десяток яєць – це ідеальне джерело білка, 100% амінокислотний профіль з дуже високим рівнем засвоєння, причому. І це не є дорого. Тобто, якщо є можливість, можна вже нарощувати далі. Да? Тобто, в нас є база, в нас є білки, жири. Подивіться масло, його треба просто поміняти, тому що то жири і це жири. Але і досі, і на моїх консультаціях, і в цілому за статистикою, більшість людей в Україні смажить в нас і заправляє салати соняшниковою рафінованою олією. Це є прозапальна олія. Її ні в якому разі більш того не можна нагрівати, тому що нагріваючись вона викликає оксидативні реакції, які переходять в продукт, який в ньому смажиться. І погляньте на статистику. Україна – лідер в Європі за смертністю через серцево-судинні захворювання.
захворювання, які, на мою особисту думку, і викликані у тою нашою традиційною національною кухнею, смаження на отакій олії, деруни, відбивні, котлети і так далі. Змініть масло. Смажте на кокосовому, на топленому, на жирі, на смальці. На смальці корисніше, ніж на олії. На смальці корисніше, ніж на рафінованій соняшниковій. Звичайно, звичайно, тому що це є насичений жир, він не окислюється таким чином. Що потрібно робити, аби підтримувати себе постійно у формі? Аби не задихатися, виходячи там на п'ятий поверх пішки, аби постійно відчувати себе в тонусі, аби там все було нормально з нігтями, шкірою, волоссям? Ну, я рахую, це теж має бути певний комплекс. Це правильне здорове харчування. Це навіть якщо не якісь прям аж інтенсивні тренування, ну хоча б якась активність на протязі дня. Гуляти, бігати, їздити там на велосипеді, ну і так далі. Комплексно підходити і все у вас буде добре. Що скажете ви? Абсолютно за комплекс. Тобто є кілька факторів, які впливають одночасно. І якщо ми вилучимо один, результату вже не буде. Це сон. Це вкрай важлива річ, яка дуже важка. Тобто от з клієнтами по сну ми працюємо найдовше, тому що дуже складно лягти вчасно, змусити себе лягти вчасно. Тобто це є дотримання циркадних ритмів і гігієни сну. Це є тарілка з сніданком тричі на день максимум для дорослої людини, якщо нема протипоказів, да, до такої кратності. Це спорт обов'язковий. От я ще раз хочу акцентувати, ви питали, скільки ходити в зал пожиттєво, до останнього дня. От якщо людина хоче бути здоровою, чесно, якщо вона не буде ходити в зал, вона потім на лікарів витратить більше. І її лікарі пропишуть фізичну активність. Тільки вже лікарі-ендокринологи пропишуть. Ось, тому спорт, тарілка, сон, вода, норма води обов'язково. Причому ні фанта, ні які кави, а от саме порахувати свою добову норму води, тому що це і детокс, це і жовчоутворення. У всіх-всіх реакціях в організмі бере участь вода. Стрес-менеджмент – це сьогодні так само дуже важливий фактор, і в стресі майже всі через різні причини. І сьогодні актуально займатися, оцінити свій рівень стресу і займатися ним. Тобто приділити час, піти від тої, от, знаєте, від того балагана подій, з якого людина або вперед ногами її винесуть. Тобто приділити час собі, не дітям, не чоловіку, от сісти, зрозуміти, в якій я точці, що взагалі зі мною відбувається по здоров'ю, да, по стресу. Знайти ті практики, які робочі для цієї людини, долучити психолога, якщо є потреба, або психотерапевта, ходити на спа, масажі, приділяти час собі теж. І от в комплексі отакі всі фактори, вони дадуть в довготривалій перспективі дуже класні показники не тільки по скиданню ваги, а саме по здоров'ю, по маркерах здоров'я. І по власному самопочуттю. Звичайно. Дякую вам за сьогоднішню розмову, дякую, що погодилися і завітали сьогодні до нашої студії. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили про здорове харчування та фізичну активність. Це була програма «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось!